Вітаю, друзі! Філокартія – колекціонування поштових листівок. Можливо, хтось таке збирав колись. Ніколін, Меркулов. Ось такі поштові листівки в часи Радянського Союзу. Були дуже популярні у колекціонерів. Враховуючи той факт, що в Радянському Союзі колекціонувати було не так вже й багато що, то листівки з відомими акторами кіно, театру були дуже популярні серед колекціонерів. Ось такі листівочки, гарні, з відомими акторами. Їх тут ціла куча, в мене така серйозна колекція. Хто збирає, кажіть, які є, які сподобались. Ціла куча, поки перебереш і заснути можна. Миколай Черкасов, так. О, Савелій Крамаров, самий видатний комедійний актор. Румянцева теж, легенда радянського кінематографу. Ролан Беков. О, це взагалі красавчик. Яка українська ніч. Він сам прийшов. Ось такі актори. Багато Тихонов. Багато хто їх, звісно, вже не пам'ятає. Хтось навіть і не бачив кіноленти з ними. Ось такі гарні листівки, які можна було надсилати. На звороті довідкова інформація на деяких пишеться, в яких фільмах вони знімались, і таке інше. Цигани. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.